І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хотів з вами поговорити на дуже цікаву тему, а саме це штрафи за кордоном. А саме я вибрав Німеччину, тому що Німеччина вона завжди як такий двигун всіх законів європейських, і від неї зачастую відштовхуються інші держави. Як ви знаєте, що Україна так само зараз іде потрішки до Євросоюзу, і в нас будуть потрішки трішки, по з'являтися такі закони. З того, що я знаю, зараз прийняли закони для водіїв автомобілів. Більш такі європейські, тобто, якщо ти виїжджаєш за місто, тобі треба включати світло. Раніше це треба було робити тільки у зимній період. Зараз це робити треба буде завжди у зимній, у літній, які завгодно. Потім ще просто так зупинятися ти десь на трасі не можеш. Треба зупинятися в містах там, де є парковочки для відпочинку. І ще там пару різних таких цікавих моментів законів було. І давайте поговоримо про саме велосипедні закони. Вони мені дуже цікаві, тому що я от живу вже другий рік в Німеччині. І ну, я вже до них звик в цілому. Вони в Німеччині наближені до самих жорстоких, але в цьому нічого такого, в принципі, смертельного немає. Коли в нас будуть запроваджувати нові закони європейські велосипедні, щоб ви не дуже там. Думали щось. Багато де я читав вже, коли це автомобіль не прийняли, всі пишуть, як завжди. Ой, спочатку зробіть у нас там інфраструктуру, дороги. Я був в багатьох європейських країнах, мабуть, що у всіх європейських країнах я був. І не у всіх європейських країнах є така от прям ідеальна інфраструктура. Прям от, як всі думають, що там прям все ідеально, і ну, от так. Тобто, спочатку треба починати з правил. Інфраструктура, так, це важливо, ну, будемо. Вважати, що вона буде, і почнемо з законів, що треба робити в Німеччині. Зразу такий міф в Німеччині я мало кого бачив з шоломом. По закону я ніде не знайшов, щоб ти був у шоломі. Наприклад, та сама Угорщина, там ти повинен їздити в шоломі. Якщо ти на велосипед тільки сів, шолом. І якщо ти по дорогам десь їздиш, світовідбуваючий жилет повинен бути. А тут я такого не бачив. Тут це законом. Не прописано тут. Якщо ти хочеш шолом, вдягай. Це твої проблеми. Жилет так само. Якщо ти хочеш себе, ну щоб тебе краще видно було на дорозі, так вдягай його. А ці два моменти: отакі, от, ну, я б поспорив. Тому що ну, якщо ти їздиш по дорогам, ну мабуть, що ти повинен бути в жилеті. Але з іншої сторони, це твої проблеми, це твоя безпека, це твої проблеми. Хочеш вдягай, хочеш не вдягай. Хоч хочеш ти розбити голову, ну не вдягай, розбивай собі. Я вважаю, що шолом велосипедисту потрібен, тому що це як пасок безпеки в машині. Ну, якщо ви їм не користуєтесь, то й не вдягайте шолом. Далі, і яких правил треба тут притримуватись? Почнемо з того, кому можна і де можна їздити. Якщо це дитина, вона повинна їздити по велодоріжкам і тротуарам, але її може супроводити на тротуарі доросла людина. Ну і в цілому її повинна супроводити доросла людина, поки дитина не здасть в школі на. Права керування велосипеда, да, тут таке є. Приходить поліцейський, це десь приблизно четвертому в п'ятому класі школи. І цьому поліцейському діти здають теорію, практику. Після того розрішається їздити дитині на велосипеді, наприклад, там в школу одному, і в цілому там з друзями десь кататись. Так, всі тут їздять і так в школу одні, і мало хто притримується правил. Ну, таке правило є, і за це штрафують. В цілому цікаво по штрафам тут штрафи для. Велосипедистів від 5 євро до 350 євро. Я вам розкажу приблизно, які штраф за що є. А із того, що я вичитав, інформація 15 років тому і зараз плюс-мінус нічим не відрізняється. Навіть штрафи за 2013 рік і за 2023 вони такі самі. Далі, де ви можете їздити, якщо ви доросла людина і от ви хочете їздити на велосипеді? Ви можете їздити по дорогам. Звичайним дорогам по тротуарам ви не маєте права їздити по дорогам. Ви їздите, якщо нема. Поряд велодоріжки. Якщо є велодоріжка, велодоріжки тут можуть бути різні. Може бути просто намальована велодоріжка, там їздять скутери, велосипеди, може бути роздільна велодоріжка і пішоходи, тобто ось так. І може бути просто велодоріжка, там буде полоса на велодоріжці прям для пішоходів намальована і для велосипедистів. Ну зачасту це просто намальовано велосипедисти і пішоходи, і ви їздите і ходите по одній тій самій велодоріжці. Якщо така велодоріжка є, то ви не маєте права їздити по дорозі, тому що за це буде штраф. Якщо велодоріжка з ожеледицею, чи там вона забита снігом, чи мокрим листям осінню, то ви маєте право їхати по звичайній дорозі, тому що вона буде почищена 100%, і там можна їхати. В такому випадку ви можете не їхати по велодоріжці. Як переїжджати треба на велосипеді пішохідні переходи? Якщо велодоріжка йде через першохідний перехід, то вас повинен пропустити автомобіліст. Ви якби прави. І ви проїжджаєте. Він вас пропускає. Ви не повинні зупинятися. Ну, якщо там не намальована велодоріжка через цю дорогу, а просто велодоріжка закінчується. Перехід, то ви повинні зупинитись. І тільки тоді ви праві, ви проходите пішки, тобто не можна проїжджати. Якщо будете проїжджати, то ви тут не праві, це штрафи. Якщо вас зіб'ють, то ви будете винні. Ну і з мого досвіду я тут дивлюсь: ніколи ніхто не зупиняється. Всі постійно проїжджають та дуже частенько їх збивають. Ну вони постійно їздять, переїжджають. ну, ось так. Ведуть себе велосипедисти. От Трішки як мудаки, хоча я велосипедист, але я дивлюсь просто дуже дивно. Ну і на мене дуже дивно дивляться автомобілісти, коли я їду і показую рукою, типу, автомобілісти, приїжджай перше, вони такі, да ладно, типу, ти якийсь там немісцевий. Можна чи їздити на підвипивку? Як частенько в нас кажуть, типу, а я сьогодні там буду пити, тоді я буду на велосипеді. Тут, якщо ти випив в Німеччині дозволено 0,3 промілі. Десь, мабуть, бокал у когось там два бокали пива, наприклад. І якщо тебе зупинили п'яним, наприклад, то тут дуже цікаво. Якщо в тебе нема навіть машини, то наприклад, ти можеш потім на права на ці водійські не здати навіть. Після того, якщо ти там дуже сильно п'яний, тебе можуть відправити на тест Ідіота. Він так і називається Ідіот-тест, і там його можна погано пройти, і там і штраф є. І в тебе конфіскація, якщо в тебе є водійські права, водійських прав, і дуже багато всяких цікавих речей. Навіть якщо ти був на велосипеді, і в тебе є там водійські права, тебе їх можуть конфіскувати таким чином. Тобто, ну не дуже це все прикольно, і з цим краще не гратись. З того, що я бачив, дуже багато німців їздять п'яне на велосипедах. Ну і не тільки на велосипедах, за кермо теж сідають. Ну це неправильно. Ну, такі закони є. За це є штраф. І так. Які штрафи бувають, за що, і яка їх сума? Наприклад, якщо саме мінімальний такий штраф, якщо ви їдете на велосипеді і відпустили кермо дві руки, і ви їдете, не тримаючись за кермо, і поліція вас побачить, то за це штраф 5 євро. Це мінімальний штраф, він такий є. Я рахую, що це правильно. І, от, наприклад, це дуже правильно таке треба вводити. Тому що ти такий класний пацан, а може ти не такий класний пацан? Я бачу навіть, коли класні пацани відпускають кермо, і десь там кермо вліво-вправо пішло. І окрім того, що ти сам себе навернув, це твої проблеми. А ти можеш збити когось ще, й, людину, тварину, не знаю, когось ще. Тобто, ну, тримай кермо. Наскільки я пам'ятаю, навіть. У авто, якщо ти не кермо, кермо не тримаєш ні одної, ні другою рукою, за це теж є штраф. Далі, ще за що бувають штрафи? За світло, якщо ви ввечері їздите без світла, за це так само штраф. Раніше зі світлом тут дуже цікавий був такий закон, десь років 15 назад. Якщо в тебе світло не від Динамо втулки. То за це був штраф. Якщо вони там на батарейках в тебе там ліхтарики, за це був штраф. Тільки допускалась Динамо втулка, котра від проводочка йде переднє і заднє світло. Зараз можна з USB, з батареєчками. Єдине в тебе в ліхтарі повинні бути CTVZO. Що це за система? Це система вкратці так щоб сказати, вона відсікає горизонт, тобто то її робить, як і у машини. Не світить, як китайські фонарі, ну і багато не китайських так світили, а робить горизонт, і коли їде на зустріч велосипедист, мотоцикліст, автомобіліст, ти його не сліпиш. Там відсікає горизонт, ну і не задирати його вверх. А от горизонти, коли ти собі поставив, я зараз такими ліхтарами їжджу все в цілому ок. В лісі такий ліхтар не дуже прикольний. Він відсікає горизонт, і в лісу, коли ти їдеш, ти не бачиш гілок і можна отримати собі кудись в око. Тобто для ліса, якщо ви їздите в лісі, краще брати звичайний такий якийсь ліхтар, який нормально освічує там 360. А ось якщо ви там по місту їздите, по селу, без, без різниці, по дорогам вже, то там повинен у вас бути з горизонтом Сіті Візіо. Тобто так от. Я тут в продажі тільки бачу з цією системою, тому що вона тут тільки дозволена. Не тільки в Німеччині, в багатьох країнах Європи, Євросоюзу, ось такі системи тільки дозволені по світлу. За це теж штраф, і там штраф, чесно кажучи, я не пам'ятаю щось там до 50 євро. Ще з цікавих штрафів це якщо ти їдеш на велосипеді і розмовляєш по телефону. За це 20 євро штраф по телефону можна розмовляти, але можна розмовляти через. Навушники. Тобто, якщо в тебе навушник, і ти їдеш і розмовляєш по телефону, за це штрафа нема. Якщо ти розмовляєш по телефону, там, чи їдеш в телефоні переписуєшся, за це штраф. І там можуть зняти доп. бали в твоїй картці, якщо ти автомобіліст. Тут таке теж є. А саме такий дорогий штраф, саме великий штраф, що я чув, що він тут є, це 350 євро. Це якщо ти проїжджаєш на залізнодорожному русі, коли там закритий цей шлагбаум, і ти проїжджаєш, поліція, якщо тебе ловить, саме високий штраф 350 євро, і так само, якщо в тебе є водійські права, їх в тебе вилучають. Ще із таких цікавих штрафів, він від 100 євро до 180. Якщо ти проїжджаєш на червоний Колір світлофора і попадаєш в аварію. Тобто, якщо ти там прям начудив якоїсь фігні, це от від 100 до 180 євро. Там е, воно залежить від збитків, які ти наніс. А, тобто, якщо одна секунда навіть була вже червоному, то ти винний От за це ти будеш платити 180 євро штраф. І, як завжди, в них тут всі штрафи велосипедні вони підв'язуються, якщо ти автомобіліст, чи ти потім станеш автомобілістом. Ось так. Ну чи якщо ти дуже багато нарушував, тебе ловили за це, то ти, скоріш за все, не станеш автомобілістом. І я рахую, що це доволі правильно. А ще із самого цікавого те, що в Європі багато де ти можеш заходити в поїзд з велосипедом. Навальовувати велосипед на поїздах, на вагонах поїзда, і ти можеш заходити з велосипедом. Дуже зручно, наприклад, в нас так не можна. А коли ти питаєшся сунутись, там ну, тебе просто вб'ють. Я пам'ятаю, коли їздив в тролейбусі з велосипедом тріальним, там не було передач, не було сідушки, це був як знаряд типу, для спорту. У мене туди не було машини, мені було 15 років, тере20. І ось на тебе просто кричали, і ми там могли 10-15 км їхати на цьому велосипеді додому. Це було просто жесть, тому що в тебе там середня. Швидкість десь 8 км. В тебе маленька зірочка, і ти так їдеш. Ну, жесть була. В метро так само не на всіх станціях пускали і пускали тільки, якщо ти там в чохол його піхаєш. В поїзда пускали навіть з звичайними велосипедами. Ну треба було його засунути в чохол. І ну, це було таке. Ну, може, з якоїсь сторони це правильно. Тут ти можеш зайти з велосипедом в вагон, але єдиний момент, ти за це платиш гроші. Тобто купуєш ще квиток за, для велосипеда. Він може коштувати. Від там, євро до 6 євро, дивлячись, які місто, регіон, країни, все таке. Ну, я таке бачу, багато де тут і всі користуються. Єдине, я от в поїздах ще тут ні разу не їздив, в мене дружина декілька разів їздила, і вона каже: не дуже прикольно, ти коли їдеш товпа, і ще велосипедисти запіхуються, їм ніхто нічого не каже, ну каже, це просто жесть, там типу, місця немає так для людей, і велосипедисти піхаються тут. А велосипедисти, як правило, от в Європі ведуть себе дуже зверхньо. Вони Типу, як королів всього в Голландії, там просто ну прямо ще жесть, а в Німеччині, ну теж, типу, вони себе ведуть дуже зверхньо, в них дуже багато прав. Ну і мені було б цікаво, яка ваша думка з приводу таких законів і чи варті вони бути в Україні. Я вважаю, що так, кожен із цих законів. З цього великого закону під законів маленьких повинна бути у нас для велосипедистів. А, да, багато скажуть, так: в нас нема велодоріжок і стрьомно їздити по дорогам тут. Ви праві, максимально праві, і тут дуже тяжко з цим погодитись. З усіма іншими підпунктами. Я от погоджуюсь на всі 100%. вони нам потрібні для того, щоб була якась вже велокультура і в цілому культура в країні. З приводу велодоріжок в Німеччині з 16-го року зробили такий підпункт, трішки змінили правила, що може доросла людина супроводжувати дитину по тротуарам їздити, тільки не забувати про культуру. Типу, не бути бидлом. Типу, я на велосипеді ви мені всі повинні і не наноситись, носитись, як в нас там часто на електричках там 40 50 км літають, чи на самокатах. а... Їздити обережно. Тобто, ну, якщо ти збиваєш людину, то ти винний. Ну, в цілому, так, нам потрібні велодоріжки, їх повинно бути багато, тому що по нашим дорогам їздити, ну, реально, трішечки стрімновато, просто банально хоча б для початку малювати на тротуарах, якщо там дозволяє відстань якась, а велодоріжку, щоб велосипедист їздив. Ну, якось так. Ну і я думаю, якщо самі велосипедисти не будуть. Активні в цьому плані, то в цілому мерами всім ну, їм да їм пофіг на все це, вони не будуть думати про нас, їм буде без різниці. Тобто це треба брати в свої руки. ну Якщо такі закони будуть, а вони будуть, тому що, як я казав, ми вступаємо потрішки-потрішки по трішки в Євросоюз, і закони будуть е швидше приймати, ніж ми будемо кудись вступати. Це факт. Друзі, мені цікава ваша думка. Напишіть її знизу, що ви думаєте з приводу всіх цих законів і які б закони ви б ще добавили, Тому що ну, кожна країна, вона по своєму країну, як я казав на початку відео, що Угорщині там шолом обов'язково потрібен, там і жилет. Ну я думаю, що от мігалочки якоїсь там можна просто ліміт виставити, там, щоб ну, типу мінімум це було там, 10 люмінів ззаді. І цього, в принципі, буде вистачати. А ось жилет це ну, не всім сподобається, тому що ну, ти в жилет як якийсь там жлоб. Ну, це багато хто так скаже, тому ти не стильний чувак. А, ну я в принципі з цим погоджуюсь. А от шолом дуже потрібен, як і окуляри. Я б, ну чесно кажучи, сказав би, що осепедис повинен бути в шоломі і в окулярах, тому що окуляри це так само твоя безпека. І от як з автомобілем, що ти повинен бути пристягнутий паском, так і тут я б зробив би так, щоб ти їздив в окулярах і в шоломі, щоб це було от при, ну, за це штрафували, тому що це безпека піклування твого здоров'я. Тобто, таким чином ми б розуміли, що держави піклується про твоє здоров'я. Це було б дуже. Дуже-дуже круто і прям ну, я за таке топлю. А наразі вам дякую за перегляд, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей!